Росія і Білорусь домовились про єдиний податковий цивільний кодекс на рівні союзної держави. Про це стали говорити російські ЗМІ, отримавши доступ до програми економічної інтеграції країн. Документ нібито попередньо погодили у вересні в режимі цілком таємно. Згідно з ним, стратегія визначена на 1,5 року і передбачає часткове об'єднання двох економічних систем із січня 2021 року. Попри те, що обидві країни збережуть свої центробанки, банківський нагляд буде фактично єдиним з огляду на об'єднану платіжну систему. Так само діятиме один на двох регулятор ринків нафти, газу і електроенергії. Тобто фактично з 2022 року Росія і Білорусь створять конфедерацію.